хочеш в ресторан? Та краще на пікнік. Може бар або в кіно? От ти сам туди йди. Я заїду на машині. Я люблю гуляти пішки. Може просто поцілунок? А ось це вже буде лишнє. Але я не розумію, чого ти така проста. Бо я дівчина з села. Ну а ти така мила, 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 мила.